Виконаємо розбір іменника як частини мови. Прочитаємо речення. Як їсте ви паляниці, не забудьте уклониться хліборобові за це. Візьмемо для розбору слово паляниці. Випишемо його. Паляниці. Доведемо, що це іменник. Відповідає на питання ЩО і означає предмет. Це дійсно іменник. Запишемо. Відповідає на питання Що. Початкова форма що. Паляниця. Іменник паляниці означає не істоту, бо це назва предмета. А також загальну назву, тому пишеться з маленької букви. Паляниця. До іменника можна підставити слова вона моя, значить це іменник жіночого роду. В реченні як їсте ви паляниці, мається на увазі, що їх багато. Іменник стоїть в множині. Визначимо, яким членом речення є іменник, і на питання якого відмінка відповідає. Як їсте ви паляниці, ви що робите? Їсте підмет і присудок. Єсте, кого що паляниці? Іменник відповідає на питання знахідного відмінка, так як це відмінок непрямий, є другорядним членом речення. Запишемо знахідний відмінок, другорядний член речення. Ми виконали розбір іменника паляниці.